Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила! ЗСУ підбили в акваторії Чорного моря черговий російський фрегат Адмірал Макаров. 6 травня Одеські ЗМІ повідомили, що українські захисники підбили черговий російський фрегат. Йдеться про адмірала Макарова, на борту якого є ракети класу Калібр. Телеграм-канал Думська повідомляє, що удар по фрегату був зроблений рано вранці, оскільки о 4.00 біля адмірала Макарова були рятувальні кораблі. Джерело повідомляє, що у небі також було помічено російського літака-розвідника. Цього ж дня у прес службі генштабу. Зсу повідомили, що протягом доби зсу знищили серед іншої військової техніки й один корабель. Не виключено, що йшлося саме про фрегат адмірал Макаров. Адмірал Макаров входить до проекту 11356 1356 р до ЧФ МВС РФ і базується у Севастополі. Був названий на честь уродженця Миколаєва Степана Йосиповича Макарова та збудований у Калінінграді у 2012 році. Екіпаж корабля складає 180 осіб. Може 30 діб перебувати у стані автономного плавання. У 2019 році до асирійського порту Тартус на базу ЗСРФ доставив одну із Кон на борту є ракети класу «Калібр». брав найактивнішу участь у війні проти України, обстрілюючи міста з Чорного моря. Інформацію про фрегат підтвердив народний депутат Олексій Гончаренко. При цьому він наголосив, що адмірал Макаров ще не вирушив слідом за Москвою. Крім того, Росія готується евакуювати поранених російських окупантів та трупи загарбників з українського острова Зміїний. У ході ударів, завданих збройними силами України, по позиціях рашистів на Зміїному у окупантів великі втрати у живій силі. Евакуацію Росія планує здійснювати морем. Про це повідомляє військовий портал Defense Express. Впродовж 2-3 травня українські воїни, використовуючи Байрактар, завдали низку ударів по позиціях окупантів на Зміїному. Знищено командний пункт та склад боєприпасів, а також потоплено два російських патрульних катери. Також рашисти тоді позбулися кілька ЗРК стріла 10 зенітних установок та машини зв'язку. Дісталося ворогові і 5-6 травня. Біля Зміїного було підбито російський фрегат адмірал Макаров. А на самому острові українські воїни знову накрили позиції росіян та знищили. ЗРК Тор. Унаслідок відмінної роботи захисників України ворог поніс значні втрати. Тож тепер російське командування вимушене розробляти рятувальну операцію і вивозити з острова поранених та загиблих. Відомо, що попередню евакуацію планують проводити морським шляхом. Ця операція, ймовірно, проходитиме під прикриттям літаків Су 30 СМ зі складу 43-го авіаполку російської авіації ЧФ РФ. Рашисти вирішили підсилити повітряний контроль над островом Зміїний і почали залучати пару винищувачів для. Цілодобового чергування зазначають автори військового порталу. Окрім того, рашисти з військово-морського флоту РФ планують перетворити зміїний на розвідувальну базу, а також не виключено збираються розмістити там полігон для спецпризначенців, які будуть задіяні у операціях, які РФ планує проводити на південно-західному узбережжі України. Також посилення повітряного контролю над Зміїним з боку рашистів може бути пов'язане зі все більшим бажанням окупантів покласти край дошкульним ударам українських байрактар. До зустрічі, глядачі! Вистоємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!